Матея, свято Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь, не кожен, хто до мене каже: Господи, Господи, війде Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували, хіба не Твоїм ім'ям бісі виганяли, хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили? І тоді я їм скажу прилюдно вічі: я вас не знав ніколи, відійдіть від мене, ви що чините беззаконня. Не кожен, хто до мене каже: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. В сьогоднішньому Євангелії трохи дивно чути, що: Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували, бісі виганяли, силу чудес створили? І тоді Господь скаже: я вас не знав ніколи, відійдіть від мене. Ніби все робили в Його ім'я. Але Ісус каже, що це не дійсне. Чому так? Відійдіть від мене, ви що чините беззаконня, ці слова. Тому що неможливо і служити і Богові, і дияволові. Бо якщо ти чиниш беззаконня, ти вже не є на Божій стороні. Ти вже на стороні диявола. Однак бачимо, що і в тому випадку можна вживати ім'я Ісуса, можна робити і чуда, але яка користь тоді для твоєї душі? Ми повинні завжди себе питати, що приносить мої дії, моєму житті для мене, для моєї душі? Чи ці дії мене освячують? Якщо я кажу: Господи, Господи, чи ці слова мене освячують? Чи я це кажу з увагою? Чи я це кажу з трепетом у серці? Чи я це кажу і розумію, що Господи, Господи, це є Господь, Творець неба і землі? Господь, який віддав свого Сина за моє життя? Господь, який зіслав Святого Духа, щоб мене освячувати? Чи я розумію величність, важливість і славність цих святих слів? Не вистачить тільки казати: Господи, Господи. Бо ми маємо говорити це серцем. І ще чинити волю Отця на небі. А яка воля Отця на небі? Каже апостол Павло, що воля Божа – це є святість ваша. Господь хоче, щоб ми себе освячували. Щоб ми пізнавали Його у нашому житті. Бо чим більше ми наближаємося до Бога, тим більше світла, тим більше миру, радості, спокою ми маємо в нашому серці. Тим більше тоді Господь є в нашому житті. І тоді вже не ми щось робимо чудаби, але робить через нас Господь. І ми знаємо, що все, що робиться доброго від мене, це Господь робить через мене. Тому ми повинні завжди бути вдячними Богові за кожен день нашого життя. За те, що ми робимо навіть добру справу, не казати: о, який я гарний, я міг зробити це, але мені Бог дав всі можливості зробити це, і я виконав це, і Господь, я дозволив Богові діяти через мене. І тоді ми починаємо розуміти, яку роль Господь відіграє в нашому житті, що Він є господар нашого життя, що Він є наш батько, що Він є нашим найкращим другом, що Він є нашим утішителем. І тоді ми розуміємо важливість цих слів, коли ми вимовляємо їх. Подеколи буває щось, знаєте, приходить в привичку так, що: а Господи, ми так взиваємо, і воно вже так ніби автоматично входить в наше життя, і тоді ти призадумаєшся, з якою метою я це говорю. Чи щоб Бог мені поміг, чи я хочу подякувати, чи просто воно вже війшло так, як в моє життя, як слово, яке необхідно говорити і казати.
як Божа заповідь, як каже, не взивай намарно імені Господа Бога твого. Тому завжди ми повинні призивати ім'я Господнє зі святістю, з пошаною, зі славою. І дякувати Богу за все, що Бог дає в нашому житті. Щоб ми не почули цих слів, я вас не знав ніколи, відійдіть від мене, а навпаки, щоб ми почули ці слова. Ти знаєш мене, а я знаю тебе. Підійди до мене і будь зі мною. Амінь. Слава Ісусу Христу.